головна проблема України, що ми опалюємо вулицю так само, як будинок. Ставлення до енергії досить поверхове. У нас комфорку не виключали, щоб спічку зекономити. Що таке енергоефективність? Це новий етап у нашому житті. Кожен крок у сучасному світі має бути ефективним. Виникає слушне питання, а як раніше наші пращури обходилися без енергоефективності? І коли, власне, вона з'явилась у нашому житті? Свій газ – це коли в оселях завжди тепло. До бюджету надходять гроші, а економіка зростає. Тут працюють патріоти, які вболівають за Україну. Вони запроваджують новітні технології буріння. За їхніми плечима сотня років досвіду. Вони – професіонали, які прийняли неабиякий виклик – здобути для нас енергетичну незалежність. Перша людина в печері завісила вогнище шкурою, то це був перший приклад, коли людина зацікавилася енергоефективністю. Бо відразу стало тепліше, і цей такий інструмент почали використовувати на регулярній основі. Насправді дуже цікава хата, тому що, по-перше, та частина, яка стріха, криша, вона зроблена абсолютно за всіма законами енергоефективності. Себто вона товста, вона дуже добре витримує тепло. І навіть коли йде дощ, коли йде сніг, то можна побачити, що вона ніколи не промокає наскрізь. А друге, дуже цікаво, можна побачити, що перші вікна, вони в чорній частині, вони збереглися. І оцей розмір вікна, він насправді як будувалися колись в хатах вікна, коли не було скла, коли дуже дорого було закривати вікно чимось прозорим, то для того, щоб тепло знов-таки не виходило в великій кількості, то вікна були просто малого розміру. Насправді досить великі вікна в цій хаті, і це значить, що родина, яка тут мешкала, була заможна. Розмір вікон, можливість сплатити за скло і за такі вікна свідчило, що у вас є певний рівень доходів, і він досить значний. Пічка насправді це такий довершений вироб технології, бо майстри передавали один до одного найкращі знахідки, і довгий воздуховід, який несе тепле повітря, дуже правильно складена і спеціальним чином оброблена суміш для кирпичей. І вона дійсно технологічно довершена для того, щоб тепло добре рознести по хаті і для того, щоб його зберегти максимально. Менше дров, менше клопотів, менше витрат грошей. Про це думали, і це вже була енергоефективність. Енергоефективність насправді загубили в радянських 70-х і 80-х, коли люди поїхали з села, де вони завжди думали про те, як має бути тепла хата, до міста, де вже були побудовані хрущовки, а там ніхто не рахував, як саме буде витрачатися тепло. Газу багато, всіх забезпечено теплом, а скільки його піде на вулицю, нікого не цікавило. Не секрет, що ми раніше бачили взимку, коли мінус 20, відкриті форточки в кожному будинку. Тому що українці взагалі не заощадливо ставились до газу. Не було такої взагалі культури. А це потрібно змінювати. І зараз копійка, гривня дуже сильно їх змінює ставлення. По нашим підрахунках на сьогоднішній день 7 мільйонів побутових споживачів використовує газ для обігріву. Із цих 7 мільйонів, 2 мільйона, вони використовують газ неефективно, тому що в них стоїть застаріле обладнання ще радянських часів. 1946 рік. Щойно закінчилась війна. Країна починає активно відбудовуватись. У якості репарацій з переможеної Німеччини до СРСР масово вивозять промислове обладнання. На багатьох українських теплових станціях встановлюють парові котли і турбогенератори виробництва фірм «Ешервіс» і «Браун Бовері». Минуло 75 років.
Однак досі трофейне устаткування забезпечує нас теплом і гарячою водою. Проте це не найстаріше обладнання, яке ще й донині застосовується. Уявіть собі, у 2013 році у Києві під час реконструкції водогону на Подолі знайшли діючу ділянку з дерев'яними трубами, що була прокладена та використовувалась ще з 17 століття. Скажете, що це сива давнина, але ні, це наше сьогодення. Але Україна сьогодні пропонує унікальну можливість. Реально, якщо ви інвестуєте 1 євро, наприклад, в Польщі, в тепломодернізацію будинку, і так само 1 євро в Україні зекономите 2,5, а то й 3 рази більше. То результат набагато кращий, ніж будь-де в Європі. Аналогічна програма, яку започаткувала Західна Німеччина, коли з'єдналася зі Східною, зайняла в Німеччині 18, ну, по деяких підрахунках і 20 років, щоб просто зробити всі дома такими, які відповідають гарним стандартам енергоефективності, тепломодернізацію провести, кришу забудувати, вікна поміняти. Все це разом займає досить довгий шлях. Хочете зекономити 40% від суми, яку ви щомісячно сплачуєте за комірне? Отже, вам досить замінити вікна і контролювати, щоб вхідні двері вашої багатоповерхівки не були відчинені навстіж. А якщо ви разом з сусідами проведете роботи з утеплення ваших під'їздів та дахів, економія коштів буде ще більш значною. Якщо дивитися в розрізі, як інші країни пішли в розвитку енергоефективності, енергозбереження, то ми, на жаль, не в найкращому місці. В Україні найбільше споживання – це опалення. В нас індустріальний сектор споживає десь 12-14 мільярдів кубометрів. Ще 16 йде до населення, і це здебільшого опалення. Чисто технічно, якби правильно попрацювати над скороченням споживання на опалення, десь 5-6 мільярдів кубометрів, за оцінками дуже багатьох досліджень, їх вистачає. Давайте підрахуємо. Середньозважену ціну $100 за 1000 кубометрів газу помножимо на 6 мільярдів кубів, які ми можемо заощадити. Виходить $600 мільйонів, а це понад 16 мільярдів гривень на рік. При середній пенсії 3 тисячі гривень цієї суми вистачить, щоб утримувати більш ніж 5 мільйонів українських пенсіонерів. Если в прошлом году, допустим, за трехкомнатную квартиру у нас счета за отопление приходили 4,5 тысячи. Это за трехкомнатную квартиру. А сейчас намного меньше. Ну, где-то 1,7 гривен в месяц. Ну, разница, конечно, такая существенная. В месяц десь порядка 3 тысяч. 2,500, 2,300, до 3 доходило. А тепер, ну, тепер 700 гривен, десь так порядка, 600-700 гривен. Нету бесполезного расхода газа. То есть не надо натапливать и открывать окна, чтобы у нас было комфортно. Уже у 18-19 століттях українці дуже добре знали, що таке енергоефективність, як зробити гарну енергоефективну хату, як з тим жити. Тому у 21-му ми точно маємо з цим впоратись.